Привіт! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». За весь час до сьогодні я пробувала змінювати свій колір волосся у різні кольори. Це був і рудий, і баклажановий, і чорний, і частково світлий, висвітлений, білий. І лише кілька років тому я зрозуміла, що мені найкраще пасує ось такий мій колір волосся. Сьогодні говоримо про кольоротипи зовнішності із прокурем-стилістом Людмилою Савчук. Вітаю, Люд. Дякую. Як справи? Добре, все супер. Тема дуже актуальна, тому що насправді серед моїх коліжанок, от з приходом весни, багато дівчат думають про те, що треба змінити колір волосся. Так, що в житті треба змінити? Щоб то змінити? Треба змінити колір волосся. І вони починають експериментувати, хто темний, хоче дуже світлий колір, хто не пробував там балаяж і ті всі новинки в перукарській справі, той починає все на себе приміряти, а потім проходить час і вони вертаються до попереднього дискольору. До натурального дуже часто. Давай поговоримо про кольоротипи. Їх є кілька. Їх є чотири. Я їх переважно класифікую як весна, літо, осінь і зима. Так, перший давай наш про весну. Перший наш тип – це весна. Так. Весна. Дівчата переважно з таким кольоротипом, вони мають більш золотисту шкіру. От ми бачимо на фото. Це золотиста шкіра, характерні веснянки, що з'являються весною. І світле волосся, рижувате. Карі очі, зелені очі, сині навіть. І головне – оприділити свій кольоротип. Тому що коли ви підбираєте колір волосся, і категорично не можна фарбувати блонд. Такому типу. Так не можна? Так, не можна. Чому? Він абсолютно буде, це буде такий збій контрастів. Ага. Знаєш, так, темніше обличчя, тому що воно більш тепліше і дуже холодне, тому що світлий він завжди виглядає холодніший. От, і холодніше волосся. І не буде пасувати. Навіть так? Там жовтий блонд не підійде бажано, щось з натурального, щось з типічних. Можна підкреслити, напевно, той мідний колір, так? Зробити його більш насиченим. А от щодо темного, якщо пофарбуватися в темніший колір? Також не підійде. Тому що я страшно не люблю, коли дівчата такого кольоротипу фарбуються в темний, такий чорний-чорний, а потім воно відростає. Так. І отут таке світліше, і то дуже негарно, як на мене виглядає. Так. Їм бажано фарбуватися, якщо чесно, можна робити бліки, пасма, невеличкі, також рожіші. Так, можна світліше. Якщо хочуть світлішого, будь ласка, робіть бліки. Якщо хочете темніше, можна приглушити більше корінець, зробити його темнішим, а довжину там більш натуральнішою. Клас. Добре, з весною розібралися. Йдемо далі. Далі в нас літо. Літо, власниці літнього кольоротипу – це більше українки. Ага. Так, тому що переважно у нас дівчата з світлою шкірою, вона погано загорає, загар швидко змивається. Власниці мають більш світлі очі, сірі. Якщо карі, це світло-світло карі, але це дуже-дуже рідко, коли буває. Зелені, голубі очі. От. І переважно колір волосся світлий. Завжди світлорусі, от як ми бачимо на фотографії, світлорусі, блондинки, от натуральні блондинки. От я відношуся до цього типу. Так. Що їм пасує найбільше? От як ми бачимо, блонд. Блонд, але не тотал блонд. Не повністю, від корня. Бажано, щоб корінчик був чуть-чуть темніший, не паперовий блонд, скажімо так. Тому що деколи дівчата забуваються, і багато таких є, до речі, які від кореня до кінчиків фарбуються в паперовий блонд. Вони абсолютно зливаються, колір шкіри і волосся. Один тон. І чому це погано? Все зливається. Воно виглядає, так. Ну, без макіяжу така дівчина, це все буде більш так розмито. Мені здається, що навіть деякі відомі зірки так от люблять фарбуватися в Total White. Так. Але це, напевно, бажання теж поекспериментувати.
Так, і виділятися з натовпу. Так, а потім вернутися назад до того, що більше підходить. Так. Перейти по всіх етапах і вернутися назад. І також не підходить холодні, дуже сірі відтінки. Бажано більш молочний блонд, більш золотистіший, проти мідного, чорний. Також ні. Категорично. Да. А якщо дуже хочеться поекспериментувати, ну це ж воно в природі в нас є жінок. Точно всі хочуть щось спробувати те, що, ну, здається, зовсім не підійде. Ну, якщо хочеться в темніший, наприклад, колір. Ну, якщо захочете, купіть собі парик. Перука, ідеальний варіант. Точно. Тому що виправила на собі, була темною, вернулась назад світлий. Тому що також так, як ти кажеш, ти не любиш, коли відростає корінь, і ти бачиш, що як це неприродно виглядає. Наскільки тонів максимально треба відходити від натурального кольору? Наприклад, чи в плюс там до висвітлення, чи до стемнення, скажімо? Якщо по цьому кольоротипу, то можна чуть-чуть темніше робити корінь. Можна на тон темніший, можна на тон світліший від натурального. Але це вже залежить, ну, сама розумієш, шкіра біла. Якщо ви починаєте висвітляти в дуже світлий відтінок, все зливається. І шкіра, і волосся, і без макіяжу це все не дуже гарно буде дивитися. А сама довжина, вона може бути там максимально світла навіть, так? На кінчиках. На кінчиках може бути лише не паперовий блонд. Тобто перехід якийсь логічний, щоб був. Окей. Добре, рухаємося далі. Так. Далі в нас осінь. Ми бачимо нашу осінь. Так. Це більш смуглявіші дівчата. Нас також в Україні багато хто має такий кольоротип. Тому підходить більше каштанові відтінки, коричневі, бліки, міді, но не чорний, тому що він буде додавати віку. Так, і не світлий, тому що вони будуть більш також додавати віку. До речі, от як то крок вправо, крок вліво, і все. То бажано, от ми бачимо також, як гарно дивляться бліки. Так, Дженніфер Лопес. Мені це їй все пасує. До речі, ті, хто по кольоротипу є осінню, їм насправді більше всього пасує. Мені здається, що так. Навіть якщо зробити світліше, якщо зробити довжину дуже світлою, а корінь більш темніший, все рівно буде гарно. Так. Але ми ж знаємо, що Дженніфер Лопес, вона ж завжди орієнтовно в такому відтінку. Вона не робить, от з нею працюють досвідчені стилісти, які не дозволяють їй пофарбуватися в блонд паперовий чи в якийсь рижий дуже. От вона більш така натуральна, природня. Це карамельна вона, мені так, здається, карамельна, дуже часто. Так, карамельна, так. І цим дівчатам більше підходять такі карамельні відтінки, більш тепліші. Ну і також можна робити холодні бліки. Але не повністю в холод, не в сірий. Так. І проти чорного. Тобто можна трошки десь там поекспериментувати в один бік і в інший бік. Окей, і остання пора року – це зима. Це зима, так. Ну, ми бачимо, що дівчина з доволі білої шкіри. Можна сказати, білосніжка. Так. Білосніжка, так. І до цього типу відносишся ти. О, я часто думала, що я осінь. Але насправді в мене натуральний колір шкіри світлий. Так. Тільки коли от влітку або десь після моря. Так, ти більше загораєш. Трошки інше, так, тоді я трошки змінююся. Ну, так. Для... Що пасує зимі? Пасує зимі темний відтінок, не блонд, категорично. Більш підходять, ну, мітні відтінки, але так, бліки. Бліки і червоні пасма, до речі. Якщо якщо хочуть експериментувати, так, то гарно підійдуть. Ну, тобто, все-таки більше темний кольор волосся. Більше темний колір, так. Я пробувала, насправді, рудий колір. Непогано виглядало, але такий темно-рудий. От мідний такий, глибокий мідний колір, ніби непогано. Світло-рудий – це просто жах. Серйозно. Ти сама побачила. Хіба влітку? От знаєш, коли є знову ж таки загар, воно по-іншому. І ти вже виглядає. Більше відходиш від зими до осені. Так. Так. І ти вже можеш бачити, тому що в тебе шкіра більш загорає, і ти бачиш, що ти вже не настільки зливаєшся.
Так. Далі пробувала баклажан. Я про це казала. Так собі якось. Якось ніби непогано, але ну знову ж таки баклажан не такий темний був. Знаєш, він темний, так, тому що більше підходять все ж таки темні відтінки. Якщо там осені підійдуть і світліші бліки, і там довжина взагалі може бути світлою, там і холодні відтінки також підходять. Там як ну найбільше мені подобається для осені підходить це кава з молоком. Відтінок. От це супер. От карамель, кава з молоком, от щось з такого плану, так найгарніше буде. Але от для зими там ну бажано не робити холодних відтінків, оскільки шкіра дуже світла. Краще. Але ти знаєш, от я помітила, що от такий чорний-чорний мені не дуже пасував. Такий зовсім глибокий чорний. Він ніби додавав мені трошки віку. Ну, чорний-чорний він завжди додає трошки, трошки віку. Так. То бажано не перестаратися. Якщо все рівно ви зима, не треба там заганяти себе в чорний, чорно-синій. Там можна зробити просто гарний, натуральний, там темний відтінок, який буде більше більш насиченіше буде виглядати колір обличчя і буде підкреслювати очі. Тому що власниці такого кольоротипу, в них більше очі, ну, найчастіше карі, темно-карі, так як в тебе, і зелені, яскраві зелені очі. Так. Добре, ми визначилися з кольоротипами, тепер щодо технік самих фарбування. Колись як ми робили? Купували фарбу в магазині чи в супермаркеті, приходили додому, кликали куліжанку чи з мамою, там умовно могли собі вдома це все зробити, нанести. І все, було фарбування. Тепер же, звичайно ж, це відійшло далеко назад. Що б ти рекомендувала? По-перше, чим фарбуватися? Так, фарбуватися чи тонуватися? Як це робити? Як часто це робити? Ну, я вчора була на такому цікавому семінарі. Як то була не тільки присутня, ще й участвувала в цьому. І була дівчина, ну, з повною палітрою всіх кольорів на голові, які тільки є. Напевно, що там і світлий, і русий, і червоний, і кінці також були якісь світлорусі. От. Що я вважаю краще? Краще дівчатам ну, не робити це самим. Тому що коли дівчата фарбуються самі вдома, вони не розуміють, ну, вони не колористи, вони не розуміють, як працює цей фарбник. Вони не розуміють там, навіть час витримки, можливо, там проявиться алергія. Краще самому цього вдома не робити. Це однозначно. Бажано ну, звернутися до фахівця. Якщо все ж таки хочуть там прийти чи в блонд, там, чи в карамельний, чи в молочний, краще звернутися все ж таки до перукаря, щоб підібрати свій відтінок. Тому що якщо вони там висвітляться, там надто будуть білі, а потім назад будуть затемнятися, потім дуже багато роботи буде. Так, і більше часу потратиться на те, щоб вийти назад в той відтінок, який хотілося. Щоб підтримувати той колір, якого досягнули, яким задоволені, як часто треба його поновлювати, підфарбовувати там корінці? Підфарбовувати корінці? Ну, зазвичай дівчата, коли відростають, сивіють, бажано кожного місяця, кожних навіть 3 тижні. Там блондинкам кожних 3 тижні можна також, кожного місяця. Навіть тягувати це там дуже довго. Якщо це якесь омбре, балаяж, аертач, оці всі модні техніки фарбування, які зараз актуальні, там можна чуть відтягнути. Якщо немає сивини, то можна відтягнути період фарбування. Але бажано підтонувати хоча б раз в місяць, раз в півтора місяця. Ну там максимально раз в 2 місяці. Тому що тоді буде більш зберігатися блиск волосся, воно буде насичене, буде більш підкреслювати ваші очі, якщо це правильно підібраний колір волосся. Догляду більше потребує світле, висвітлене волосся чи навпаки темніше? Те, що більше пошкоджене насправді. Тому що деколи дівчата забувають, що, наприклад, зазвичай блондинкам більше потрібно. Їм більше потрібно наносити масок, олійок, термозахисту, тому що волосся більше впитує, воно більш завжди сухіше. Особливо зараз прийде літо,
І в літі більш пошкоджує волосся сонце. Воно його випалює, забирає лишню вологу, тому треба більше давати догляду. І також, власне, цим кучерявого волосся також треба давати багато поживи, насичувати волосинку, щоб вона була м'якшою, блискучішою. Добре, якщо деякі дівчата, жінки, які подивилися зараз нашу програму, зрозуміли, що вони, наприклад, кольоротип зима, а вони висвітлені в світлий колір, так, в блонд, скільки часу потрібно, щоб волосся довести до того стану і до того кольору, яким ти будеш задоволений? Це вже залежить від майстра. Від майстра. Так. І чим будуть фарбувати, якими препаратами будуть користуватися для догляду. Шампуні, маски, кондиціонери, олійки термозахисту, сироватки і там, так далі. От. Але краще. В темний, напевно, трошки простіше, ніж в світлий, бо здається, що ні. Ого, а я думала, знаєш, з темного там чорний колір вивести в світлий якийсь, що це дуже-дуже складно. Ні, ну, я розумію, що там більшість дівчат думає, боже, то це зараз з чорного так важко, а в чорний там раз замалювалася. Так, так. Але найчастіше, от що я перефарбовую з дівчат, це зелені відтінки, які в паперовий блонд, ну паперовий він не вийде, але якщо вони пофарбуються в блонд-блонд і прийдуть, от я хочу назад темний, і от вже хочу назад в темний, от, але я помалювалася сама вдома, я чогось вийшла зелена. І вона от приходить такого болотно-зеленого кольору. І це не дуже там весело. От краще самому не експериментувати. Хочете щось змінити, пасма, хочете бути без плям бажано, прийдіть до майстра, пофарбуйтеся і ходіть щасливі, тому що вдома краще цього не робити. Я це повторюю. І не шкодуйте гроші, тому що це ваша голова, це ваше обличчя, ваша зовнішність. І якщо тут зекономити, то може бути реально погані наслідки. Добре. Так. Знаєш, ми оминули таку категорію жінок, ну і деяких чоловіків, зазвичай це підлітки, які фарбуються в зелений, блакитний, рожевий, які ще там, до речі, кольори? Фіолетовий. Ну, так, зелений, розовий, значить, червоний. Так, буває таке і часто, до речі. Ну, як? Що скажи? Чесно, ну, це просто вік, і окей, хай так буде, вони переростуть і далі вже будуть фарбуватися в щось таке більш близьке до себе. Чи ти протестуєш проти таких експериментів? Я не протестую. Я протестую, якщо це робити від, там, наносити препарат на шкіру голови, якщо там дитині 10 років, і вона захотіла там зеленого пасма, і там плачуть, кричать і стерить. Я проти того, проти конфлікту дітей з батьками. Тому що батьки деколи вважають, знаєш, що такі... Що ті, люди скажуть, та, а моменти. То не файно, а то... Та, та, то як це, то так? Ми там поїдемо до бабуся, відомо. До дідуся, а ти зелений приїдеш, або там світлий. Ні, краще там... Зробіть це пасмо, зробіть, там нанесіть, чи зараз є, якщо... Ну, залежно, який натуральний колір волосся, можна, зараз є різні балончики, можна там попшикати на декілька днів, щоб дитина зрозуміла, що це йому не личить аж ніяк, той зелений чи розовий, там, чи червоний. Якщо все ж таки дитина це марить, там, нехай підіть до майстра, висвітліть того дне пасмо, замалюйте, з часом відстрижете і все. Тому що ну, дитина мусить побачити, насправді, що ну, воно йому не йде. Там, якщо вже манія фікс, що треба пофарбуватися в блонд або зафарбуватися в чорний, то краще цього не робити. Там ну, поговорити з дитиною, що ні, не треба цього робити. Трошки, та, якось, тобі це переконати. Не буде лечити. Та. Добре, дякую, Люс. Ми дякую, поговорили тобі. Про сьогодні про кольоротипи зовнішності. Це весна, літо, зима, осінь. Я дуже сподіваюся, що ви для себе визначили свій тип зовнішності і обов'язково відповідно до нього підберете правильний, коректний тон волосся. Будьте красивими. Дякую. Людмила Савчук, перукар-стиліст, сьогодні в нас в гостях. Вам гарного дня. Далі буде. Залишайтеся з нами.